Марія. Сьогодні ми, це друга серія, ми будемо бігати на всяких різних змаганнях. Так, це друга серія, так як ми вам і обіцяли, парад закінчився і зараз на майданчику спортивному біля школи Foam Lake будуть різні спортивні змагання. Ось Марійка наша побігла до своїх жовтих. Не переключайтесь. Ось Марійка, вчителька строєння, там кожну на свою лінію. Марія! Так, ось Марія стоїть на своїй лінії. І зараз буде естафета і буде Марійка бігти. Будуть з Марійкою бігти разом. Ми, звичайно, вболіваємо за Марійку, правда? Тримаємо за Марійку кулачки всі. Тримаємо кулачки всі за Марійку. Друзі, всі тримаємо кулачки за Марійку. Зараз побачимо, яка дистанція. О, а бігти далеченько. А бігти далеченько. Я вам скажу. І побігли. І Марія! Марія! Марія, Марія, Марія! Ось! Побігли. Сказали, що ми зробили дуже гарну роботу. Дуже гарно прибігли. Марійка перша не прибігла, але це нічого страшного. Марійка, яка ти прибігла? Третя. Марійка прибігла третя. Каже. Ой, а яка? Третя з кінця, мабуть, я не знаю. Марійка дуже швидко не бігає, але це нічого страшного. Вона в нас дуже гарно вміє все прикольно розказувати. Смішно. Тим часом серед хлопчиків ідуть змагання стрибки в довжину з місця. Прикольно. О, який молодець. Good job. Good job. Hey, Noel, boys, no taking hats today, okay? You leave your own hat on and you don't take anybody else's hat. Так. Ой, sorry. А тут дивимося, деякі в нас йдуть, ніби софтбольні елементи. Треба втрапити м'ячем в це червоне. Це червоне коле, бачите? Ось тут кидають. Come girls, ходіть дівчатка. Марійка в нас в групі дівчаток. Йдемо на наступний естафету. Зараз будемо вам показувати наступну естафету. Сподіваємося, Марійка там візьме непогане місце, тому що в бігу їй трошки не вдалося. Видно, трошки не дуже вболівав я за неї разом з вами, так? Будемо вболівати сильніше. Наступна естафета. Це треба діткам бігти, перестрибувати через ось такі планочки. Також бігти далеко, планочок багато. Робить. Зараз ми будемо знімати ось там. Ось біжить дівчинка. Наступна. Це не Марійка, це Марійчина однокласниця. Дивіться, вона класно побігла, правда? І побігла. І побігла. Молодець. Марійка там десь заховалася за дітками. І ми будемо знімати, як буде бігти Марійка. Ось біжить наступна дівчинка. Класненько, молодець. Run and jump, run and jump. Бігти і стрибати, бігти і стрибати.
Зараз буде бігти наша Марійка. Ось, питають, готова, біжи. Ось і Марія біжить. Марія! Молодець! Тато біжить за Марійкою. Бачите, що вас крутить цей екран. Молодець, Марія! Yes! She is the fastest! Всі побігли назад! Наступна дівчинка біжить. Марійко! Марій, сподобалось тобі бігти? Давай ще раз атак тату, як ми вміємо. Молодець! Наша група підтримки! Подобалося, так? Ось і Марійка готова. Марійка, швидко біжи, добре? Чи я постараюсь швидше, кажи. Я постараюсь швидше. Марій. Зараз дивіться, як Марійка буде бігти. Я не буду бігти за Марійкою, тому що вона дуже швидко біжить і я не можу її наздогнати. Біжи, Марія, швидко, молодець. Ось вона як. Там група підтримки. Всі вболівають за Марійкою. Молодець. Зараз ми її тут почекаємо. Вона зараз до нас прибіжить. Ось Марійку нашу будуть зараз нагороджувати. Тому що вона дуже гарно, дуже гарно пробігла, неймовірно. Так? Марійка, яку ти стрічку отримаєш? Блакитну. Блакитну, так? Це означає, що Марійка пробігла просто неймовірно. На рівні з усіма дітками класно пробігла. Зараз ви побачите, як вчителька Марійці, вручає нагородження. Гарна робота, Марійка, так? Не забудь подякувати. Так? Як треба англійською мовою подякувати? Thank you. You're thank welcome. You. Hey, Emma, come here and get your ribbon. Emma. Ось. Don't you want a ribbon? Марій, давай подивимося, що це таке. Що тут написано? From Lake Elementary School, track, field, meet. Ух ти шка! Оце класно. Це означає, що From Lake – початкова школа. І на полі, зустріч на полі, на доріжках, на бігових доріжках, трек. Наступна естафета для нашої Марійки, яка отримала блакитну стрічку. Це потрібно софтбольним м'ячем великим втрапити в це жовте коло. Ось ми зараз будемо спостерігати, як Марійка. Марійка, почекай. Так. І Марія. Марійка, давай, помахай ручкою. Давай. Молодець, Марійка втрапила перший м'ячик. Другий Марійка втрапила. Ай, трішки не втрапила нічого. Втрапила, молодець. І ще. Ай, не втрапила, нічого страшного. Марійка, ти скажеш, я старалася. Ось такі м'ячі у відеречку. Софтбол. Кітки, Марійка наша зараз отримає білу стрічку. Це також дуже гарна марка. Ось тут Сіндо. Так, зараз тобі Сінді прикріпить. Марійка, так? Марій, тобі сподобалося? Що ти хочеш сказати всім друзям? Ми будемо продовжувати, так, Марійка? Це ще не кінець цієї серії, правда не кінець? Ось бачите всім діткам ось такі білі стрічки. From Lake Elementary School. І так само. Track Field Meet. Пробіжки на полі. У тебе вже буде дві стрічки, так? Блакитна і біла, так? Але Марійка зараз виглядає, що українською капушу. Скажи. Класненько, так?
Ось так. Ти отримаєш інший. Там вчителька кличе, підійдіть до мене, якщо ви вже отримали свої стрічки. У нас такі естафетні змагання йдуть. Дітки посідали навколо майданчика. Спеціально розмічені треки білою фарбою. І ось наша Марійка. Що, Марійка? Класно? Ось Марійчині однокласники. Погано вам чути, тому що тут така група підтримки, то так. Так голосно діти репетують, так, дивіться, швидко бігають. Оце так класно. Марія, ти вже бігала? Ти вже пообідала класно? Хот-дог. Що? Хот-дог і айскрім. Хот-дог і айскрім? Айскрім – це морозиво, так? Ось Марійка вже построїлась, тримай. Марійка стоїть, вона готується до естафетної пробіжки. Сорі. Мені треба трішки відійти в сторону. Сорі, дай. Марія готується до естафети. Група підтримки. Ось такі змагання. Марійка після ланчу трошки замазалася. Зараз мама її гарно витре. Марія, то що ваша команда перемагає зараз? Так? Не чую? Перемагає, так? Встань. Ось як Марійка вміє. Ось як Марійка вміє. Я номер. Знімається. Ти номер 6? А чого? Боже, чим можна так заїсти? Ось як шумлять діти. Подобається, так, Марійка? Ну так, звичайно, що подобається. Багато нових друзів, класні шкільні змагання. Все-таки кінець навчального року і попереду дуже бурхливі літні канікули. Залишайтеся на каналі Леді Марія, підписуйтеся на канал Леді Марія, і ви будете отримувати багато нових відео про пригоди Марійки. Де, Марія, ти знаходишся? В Канаді. Про пригоди Марійки в Канаді. Все. А зараз будемо стрибати в довжину. В довжину будуть стрибати зараз. Ось тут
вчителі, тренери встановлюють спеціальні відмітки. Ось вчителька строїть учнів по черзі, хто за ким буде стрибати. Пісочок, стрічка, і будуть стрибати. Марійка, біжи. Марію покликали. Аресен. О, Марія, ти будеш бігти, стрибати. Кензі. Четверта? Так. Марій. Пейдж, you're there. Оце клас. Лілі. Ну, поки дітки підготовчого класу тут строяться на стрибки, ми можемо вам показати, як решта дітей продовжують свої змагання. Ти третя будеш стрибати? Марій. Марійка третя буде стрибати, вибачте, а то тоді казав. О, класно, Зайлі стрибнула. Зайлі – це дівчинка з Філіппін. Your turn, Emma? Yeah, right there on the board. Okay, line up along that line. Good job. О, як добре стрибнула Емма, молодець. Okay, just okay, go. You're gonna hit a baby. Good job. Марія, молодець. Марія перестрибнула стрічки. Доць, ти перестрибнула? Можливо, Марійка і тут отримає перше місце, ми не знаємо ще. Будемо бачити. Ну, та як ми і сподівалися, Марійка в цьому змаганні отримала найвищу нагороду, знову червону стрічку. Так, Марій? Ось мама, Марійчина мама допомагає. Тут трішки, вона трішки ніби волонтерить тут. Дві червоні, блакитна і біла стрічка. Дивіться, у мене одна тільки така, а всі такі. Яка одна така? Така тільки одна. Ой, Оксана, а ти її задом до гори перечепила. Зараз Оксана її перечіпить. Ні, Марій, треба перевернути, дось. Треба перевернути. Правда, друзі, треба перевернути? Треба, щоб отак. Зараз ми будемо кидати м'ячі в довжину, хто далі кине. Хто далі кине, так? Це наступне таке змагання. Ага, ось воно, ось вчителька показує. Перша дівчинка кидає. Ого, як далеко кинула. Молодець. Зараз ми будемо чекати, коли ж Марія буде кидати. Діти мають, мабуть, по три спроби, ага. Класно. Марія буде зараз кидати. Дивимось, куди ж зараз? There you go. Так. Try that, take a step. Good job. Go again, Maria. Трошки нижче, дось, трошки нижче кидай, нижче кидай. Ні. Молодець, Марія, Марійка майже найкраще кидає. Ще один дось. Молодець. Блакитну стрічку Марійка отримала. Це доволі непоганий результат. Ось. Ми зараз покажемо вам, як місіс Роджерс Марійці. Марій, посміхайся сюди. Nice. Look at all these beautiful colors. Yes. Біжи сідай на своє місце. Кого в тебе 5? Знов неправильно. Ну, нічого, зараз я тобі допоможу, добре? Так. Чи може маму покличемо? Марійка. Мамо, дивіться, у мене 2 оце і багато оцього. 3 такого. Три блакитних, 2 червоних, 1 біла, так? Це дуже класний результат. Скажи, ти задоволена? Мамо. Ось Марійка не може викарабкатись на гірку. Туди. Куди ти хочеш? Туди. Давай сама. Це дуже, дуже крутий спуск. Давай руку. Марійка з татом піде, тут дуже крутий спуск, так? О, як ми побігли швиденько на низ. Ось як дітки тут качаються.
побігла нагору маленька. Не може вийти. Старайся, доцю. Полізла Марійка. Ось наступний вид змагань. Це дітки були таку мати естафету, ніби скачки на коні. Ось Марія тримає коня, і зараз Марійка буде бігти. Так, треба, побігла. Ось як вона швидко побігла. Ось яка вона в нас молодець, вона найперша. Моя доця, вона Марійка передала свого коня, і ось уже інші дітки біжать. О, єс! Марійчина команда зараз переможе. Друзі, прибігла на перше. Це так захоплююче. Це так захоплююче, правда? Мені не віриться, Марійка, ти перша прибігла, так? Класно, скажи. Я раніше прийшла. Ні, ти не раніше. Марійка, ти почала бігти остання. Ти почала бігти остання, але ти прибігла найперше, так? Ось яка підтримка. Що? Вам ще якусь дадуть. Можливо, ще якусь дадуть. Ти хочеш? Класно, правда? Щоб червону дали. Щоб червону дали? Ну, може й дадуть, я не знаю. Тримайся біля своєї команди, Марії, добре? Ось, друзі, наступна не менш цікава естафета. Дітки будуть бігти не наче черепашки. Марійка наша знаходиться на іншому кінці доріжки, і ми будемо бігти. Ось Марія, одягай черепашку. Біжи, біжи. Марія побігла, не наче черепашка. Ну, глядачі, як завжди, дуже задоволені. Ось як біжать гарно дітки. Я трошки пробігся. Ось як вчителька допомагає дівчинці. Бачите, як тут так класно? Вчителі допомагають діткам. Very good! Ось команди, які пробігли першими, вже відпочивають. Неначе черепаха. Марійка, бачили, як ти бігла, неначе черепаха, але ти пробігла так швидко, що камера не встигла тебе піймати. Розумієш? Але нічого страшного. Трішки побачили, правда? А зараз будемо бігти з м'ячами. Бігти з м'ячиками будуть. Покажи, як ти будеш бігти, Марій. Покажи, як ти будеш бігти. Отак, візьмеш в руки і будеш бігти, так? Дивися, треба добре дивитися на свою доріжку, на лінію, і бігти ось туди далеко, і передавати м'яч іншим. Марійко, мабуть, положи м'яч. Зараз ми, Марійка буде стартувати. Марійка, швиденько старайся, добре? Тому що друзі дивляться на тебе і вболівають за тебе. Так? А ви, друзі, не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал Леді Марія. Проходите ваші неймовірні пригоди маленької дівчинки Марійки в Канаді. Так, доця? Дуже тяжкий м'яч. Дивіться, скільки команд. Ось скільки в нас вболівальників. Всі вболівають за нас. За Марійку. Дехто навіть фотографує. А ми знімаємо на відео для Марійчиного каналу. Так?
знав Марійка наша попереду. Марійка м'яч передала для Зайлі, і Зайлі біжить. Зайлі попереду, всі вболівають за Зайлі, тому що вона з команди Марійки. І знову моя команда прибігла перша. А що така невесела, Марійка? Веселіше. Втомилася. Втомилась трошки? Цілий день змагатися, правда? Руки болять, цілий день перемагати, скажи. Can I take a photo of the three of you? Yes, you can. Ось Марійка вже повертається знову з подвір'я. Може, зараз будемо призи розігрувати? Призи розігрувати? Можливо, будемо розігрувати призи, ми не знаємо ще. Ми купили три квитки на призи, ми не знаємо. Якщо будемо розігрувати, то ми зробимо відео. Правда, Марійка? Так, але в мене зразу в лотереї не виходить. Перемагати, так? А чому? Бо не виходить. Мене, бо там Ема виграла шоло. Тоді взагалі великі велосипеди, футболку. А я нічого не дивлюсь. Ну то ти ще виграєш, Марійка, все попереду, так? Сьогодні багато набігались, але ще сьогодні, коли ми приїдемо додому, буде Джелі Белі челендж. Вау! Справді? Так, і може челендж вуса. Можливо, побачимо. Так, якщо у нас вистачить сил. Так, тому що ми стомлені. І ще вистачить фотоапарати батареї. Вистачить, Марійка, не хвилюйся, все вистачить. Так, друзі, нам нарешті дозволили трішечки зняти всередині. І ми заходимо зараз у школу і прямо попадаємо в спортивну залу. І тут будуть проходити решта змагань. Тут будуть діти стрибати. Ось Марія. Ось Марія тут. Марія сидить і чекає, щоб ви на неї добренько подивилися всі. Ось як хлопці стрибають. Класно, правда? Дуже гарний спортзал. Тут класні баскетбольні кільця є. Класні такі мати м'які постелені. Дуже гарна, зручна підлога. Дівчата стрибають після хлопців. Основна мета – це так стрибнути, щоб не збити ось цю червону планку. Бачите? Дуже добре, молодець, гарно стрибнула. Зараз біжить дівчинка в кепці. І після дівчинки в кепці, звичайно ж, біжить Марія. Молодець. Марійка, скажи, як ти почуваєшся? Класно. Тобі сподобалось? Спобігла Марійка сісти на своє місце. Зараз можемо ще раз насолоджуватися краєвидом цього спортзалу. Дуже гарний спортзал. Ось такі крутяться вентилятори, які подають свіже повітря в цю залу. Тут діти можуть вільно сидіти собі на підлозі, ніхто на діток не свариться. Все дуже класно. Так, Марія? Супер. Клас. Ось так Марійка любить вас усіх. Всіх, хто дивиться Марійчин канал. Я.
Марійка каже, що вона перемогла у стрибках і отримала червону стрічку. Це найвища нагорода. Так, Марійка? Ось закінчилось змагання. Тут моя команда виграла, і ми підемо додому. Знімати наступні відео, так, Доця? Там ми багато всякого такого прикупили, щоб зняти відео. І підписуйтесь на канал Леді Марія. Ставте пальчики вгору. Ставте ваші лайки, так? Так. І окі. Окі-докі.